Вітаю у майстерні Фенікс, де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні гравійний велосипед фірми RIDLEY. Цей ровер родом з Бельгії, фірма заснована в 1997 році. Велосипед доволі якісно зібраний на гарному обладнанні. Наразі є питання до переднього колеса. В ньому лопнула одна спиця. Як завжди на технічному обслуговуванні, велосипед буде повністю вимитий, перебраний, змащений та правильно налаштований. Подробиці дивіться далі у відео.